перше, коли ну, почалась повна масштабне вторгнення, війна, ми їздили з хлопцями, ну, допомагали людям, і була ну, пожежа. Пожежа ну, будинку, яку ми не могли там, ну, потушити відрами. Там. В нас була та пожежна та машина та влучу. Вона була, як ви бачите, потрощена ну, під плитами та під завалами, то достали, ну, підрихтували, що потрібно, то замінили. І ця пожежна ну, машина, та, до речі, мені на життя та врятувала. Ми ну, виїздили на другий та відділок, і коли мій друг відкрив цю дверь, то летіли ну, осколки і прилетіли в двері. Не в мене, а в двері. Ну, допомагати ну, людям, бо бачили, як сипне, ну, сиплять ну, снарядами та фосфором. І фосфором саме страшне це, коли та зараз ну, горить ну, 4 та будинки. І тобі ну, потрібно розуміти, ну, куди їхати, який ти перший ну, тушити та гасити. І саме страшне в моїй, ну, в моїй та роботі, в моєму цьому було те, що прилітає туди. Ти чекаєш хвилин 5-10 на тій ну, машині, поки. Ну, перестане туди ну, летіти. Потім та їдемо, та, ну, ми знаходили та людей, ті, що там були, мирні, ну, мирні та жителі, і, ну, допомагали, як могли. Ну, саме найбільше ми ну, виїздили в день ну, разів 5-6. Це горіли мої поля, будинки моїх народичів, будинки моїх жителів, які тут були. Тому ми ну, вирішили та допомогти. Плюс в тому був, що ми тут, ну, тут були та на місці. Ми де бачили дим, ми перші ну, виїжджали, це були та лічні та хвилини. Ну, хвилина, дві ми ну, швидко ну, вдягалися і виїжджали. А ДСНС, ну, їм та їхати ну, кілометрів 20 та 25. І ми ну, скоріше це та робили. Відбивали та полум'я.